Шановні чернівецькі видання пишуть, що депутати обласної ради отримали по 100 доларів за передачу в оренду санаторію «Брусниця». І знаєте що? Я не вірю. Я вірю, що могли взяти 1000, вірю, що могли не брати взагалі, але голосувати за 100 доларів для депутатів – приниження гідності. За такі гроші обласні обранці не продаються і навіть не починають розмову. Їх легше безкоштовно вмовити голосувати «за», їм легше безкоштовно на зло проголосувати «проти». Але до 100 доларів депутат краєвого парламенту не опуститься. Це переважно успішні підприємці, які добре знають собі ціну. Читаючи подібні речі, я вкотре переконуюсь, наскільки смішні і непереконливі обвинувачення голови обласної ради. Ніхто не має ні доказів, ні цифр, тому кожен вигадує їх сам у міру бідності своєї фантазії. Але принаймні фантазія НАБУ мене не розчарувала. За версією слідчих, за оренду брусниці заплатили 400. Здається, 1000, здається, доларів. Погодьтесь, це звучить масштабно. За розбитий санаторій, який сам по собі потребує мільйонних інвестицій, які невідомо коли повернуться, якщо повернуться взагалі. Масштабно, тому що на кону голосування за відставку керівника НАБУ, якого самого внесли до списку корупціонерів. І виглядає на те, що полювання на відьом, оголошене Ситником в останній момент, це остання спроба утриматись на посаді.